Вибір ліжка для дитини дуже відповідальний та водночас приємний і творчий процес. Ми пропонуємо ліжко Monaco від бренду Veres. Це екологічно чисті матеріали та дуже велика лінійка кольорів, яка підійде до будь-якого інтер'єру. Ліжко виготовляється з масиву бука та вільхи, а фарба використовується на водній основі, що забезпечує екологічність матеріалів. Дно ліжечка виготовлено з ортопедичних ламелей, що забезпечує вентиляцію матрацу та постільної білизни. 4 рівні установки спального місця та можливість установки ламелі під кутом 3 градуси. Рухома бокова стінка з надійним механізмом опускання. Стінку можна або опустити, або зняти повністю, зробивши приставне ліжко або взагалі диванчик для дитинки. Наявність знімних бокових спиць, щоб дитинка могла самостійно лягти в кроватку або встати з ліжечка. Всі деталі ліжечка мають безпечні округлі форми і поліровані поверхні, сертифіковані фарби і лаки на водній основі з додаванням іонів срібла. Ліжко має стандартний розмір 1,20 м на 60 см. Колекція Veres Monaco є як в дерев'яному вигляді, так і з додаванням велюру. Додаткові комплектації до ліжка Monaco можна придбати окремо. Це комплект люльки, колеса або повздовжній маятник.